Одна людина загинула, ще семеро поранено. Упродовж дня 1 листопада російські війська обстріляли Нікопольщину. Атакували артилерією та ударними дронами, повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Російський дрон «Камікадзе» пошкодив помешкання 79-річної Лариси. Розповідає, через вибух у її квартирі вибиті всі вікна. Була вдома. Я була якраз в кладовочку, встигла зайти, що мені треба було. І я почула дуже цей приліт. І все в мене посипалося, я тоді вискочила. Побитий і магазин побутової техніки Петра Кириченка. Каже, це друге влучання. Збитки російської атаки ще не підрахував, розповідає чоловік. Після першого разу потім десь замкнуло, був пожар. Зараз опять другий раз все повибивало. Двери нові поставили, розбило. Там поміщення і потолок, лампочки, люстри поотвалювалися, все, ролети побило, опять ущерб. Після ранкової атаки РФ ударним дроном до лікарні шпиталізували 4 людей, каже медичний директор Олександр. У всіх пацієнтів осколкові поранення. Вони у стані середньої тяжкості. Жінки лікуватимуться амбулаторно. Чоловік шпиталізований на стаціонарне лікування. І був ще чоловік похилого віку з контузією та осколковими пораненнями склом. Після двох атак РФ у Нікополі та Марганинській громаді пошкоджені 5-поверхівка, приватний будинок, 2 магазини та аптека. Антон Сіренко, Анна Цилуйко, Суспільне новини, Дніпро.